Гусятині жінка з інвалідністю подала до суду, аби їй облаштували підйомник до квартири. Яку відповідь отримала? В дитинстві мріяв про Антарктиду, а у 21 там працює. Уродженець Тернопільщини став учасником експедиції на Південний полюс. Зупиняють машини і співають українські пісні. У Смиківцях діти облаштували блокпост, щоб зібрати гроші для бійців. Так чоловік Ольги Кундис щодня допомагає їй спускатися з квартири на прогулянку. Ольга мешкає на третьому поверсі. Поруч зі сходами тут пандус, який зробив її батько з чоловіком. Проте, каже жінка, ним небезпечно спускатися, адже кут нахилу дуже високий. 5-7 градусів – максимальний кут, по якому можливо виїхати. Все решту – це небезпечно. А тут, рахуйте, що тут десь 45 градусів. Де 5, де 45 – це велика різниця. Ну і крім чоловіка, мене ніхто не може спустити і витягнути на вулицю. У Ольги міопатія – захворювання м'язів. На візку вона пересувається з 2020-го. Каже, ці 2 роки зверталася до селищної ради, аби їй облаштували автоматичний підйомник. Розповідає, відповіді не отримала, тому подала до суду. Роки йдуть, вони, на жаль, додаються. Ну і чоловік не в змозі мене ще кілька десятиліть тягати по сходах. Крім того, що Ольга не може самостійно вийти з квартири, їй важко пересуватися і селищем. На більшість тротуарів вона не може заїхати і з'їхати самостійно. Ось таким чином долаємо дорогу додому. Як бачимо, тротуари абсолютно не є доступними і абсолютно, можна сказати, вони і відсутні. А це пандус, який облаштували неподалік поліклініки. Далі ризикувати не будемо ні життям своїм. Ні оточуючим. Ользі, як і іншим людям з інвалідністю, потрібно щороку проходити реабілітацію. Проте у відділення, де можна це зробити, заїхати не може, каже Ольга Кундис. Були від нас безліч звернень, ось пандус на в'їзд в водолікарню є, але всередині водолікарні немає ні доступного санвузла, туалета відповідно, вбиральні. І процедурами скористатися на першому поверсі ми не маємо можливості, тому що немає підйомника, немає палати, в якій би можна було переодітися для того, аби прийняти процедури. Із проханням прокоментувати ситуацію з доступністю в громаді та встановлення підйомника в будинку Ольги Кундис ми звернулися до голови громади Степана Карпа. Коментарі на камеру давати він відмовився. Ми написали інформаційний запит до Гусятинської селищної ради. Відповідь чекаємо. На позов Ольги Кундис селищна рада подала відзив. Його нам надіслала Ольга. В документі вказано, що законодавство має суперечності щодо того, хто і як може обладнати підйомник в під'їзді жінки. Адвокат Віталій Вітів каже, у законодавстві є документи, які вказують, що місцева влада зобов'язана облаштовувати доступний простір для людей з інвалідністю. Наявні в Україні нормативно-правові акти, які регулюють правовідносини із особами інвалідами, однак вона дуже широкого значення, і там, зокрема, передбачено, що органи місцевого самоврядування, органи державної влади повинні приймати програми розвитку інфраструктури для таких осіб, де закладати відповідні кошти. У випадках, якщо органи місцевого самоврядування посилається на те, що в нього відсутні бюджетні кошти на встановлення відповідних пристосувань, то слід звернути увагу на практику Європейського суду з прав людини. Цей суд зазначав неодноразово в судових справах щодо України, що відсутність бюджетних коштів не є підставою для відмови вчинення або відмови в праві особи. Тому що розпорядження коштами, належне розпорядження, є, власне, функцією органу місцевого самоврядування або держави. А, власне, цей орган зобов'язаний задовільнити потреби людей. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Учасник російсько-української війни Юрій Гонусевич разом з рідними прибирає кладовище, де поховані поляки. Чоловік каже, вирішив долучитися, оскільки його батько теж поляк. Прибираємо тут, робимо чистоту, бо тому що людей нема тих, що вже за ними доглядали, але будемо ми дивитися. Це колись був бурмістр, ніби міський голова міста Збаржа. Знатна людина була. Це могила поляка Томаша Івінського, який був вчителем у Збаражі. Її впорядковує Едуард Перець. Шановні всіма в Збаражі, наразі от пам'ятник був трошки знищений, його відновили. От завдяки нашому товариству. Вражає те, що збереглася його фотографія, кому на гарному стані, тому що дуже багато на багатьох надгробках поміщені фотографії
понищені надписи. Ну, пожинаємо наслідки радянської влади. Площа кладовища становить 4 гектари. Поляки приїжджали до Збаража впорядковувати його 18 років поспіль, каже голова Збаразької громади Роман Полікровський. Розповідає, цьогоріч через повномасштабну війну зробити цього не змогли. На всіх толоках залучені комунальні служби і практично, якщо ви подивитися, як це кладовище виглядало там кільканадцять років тому, це воно було зовсім не в такому стані. Голова Польського культурно-освітнього товариства Петро Байдецький каже, Збараж співпрацює з містами Болеславець та Лубчице. За його словами, польські друзі передають гуманітарну допомогу громаді, переселенцям, Збройним силам України. Це робимо вже не перший рік разом з польськими волонтерами, але, на жаль, цього року через війну в Україні вони не змогли сюди приїхати. Але вони нам допомагають, багато ті люди, які приїжджають вже більше 10 років сюди, в Збараж, працювати на цвинтарі з Польщі. Цього року вони багато зробили для того, щоб передати допомогу громадянам України сюди і на передову, і для міста. Зокрема, і сирени були передані з міста партнерського. Петро Байдецький розповідає, до толоки долучилися жителі Збаража, представники міської влади та комунальники. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всім привіт! Мене звати Хомко Володимир. Я учасник 27-ї української антарктичної експедиції. Це уродженець Тернопільщини. Він наймолодший за всю історію учасник експедиції на українську станцію «Академік Вернадський». В Антарктиді 21-річний хлопець виконує обов'язки системного адміністратора, адже має технічну освіту. У серпні торік Володимир подав заявку на участь у черговій експедиції. Я насправді неслав останні дні практично своє резюме. І потім довелося чекати теж більше місяця, але потім все-таки написали, що потрібно приїхати в Київ на технічну співбесіду. Через початок повномасштабної війни в Україні команда не встигла вилетіти з Києва. Відтак вони відправилися до Польщі, звідти до Катару, згодом до Бразилії, далі була Чилі. А там із місцевого порту на Криголамі полярники приплили до станції «Академік Вернадський». Ця подорож тривала приблизно місяць, каже Володимир. Перший раз бачу айсберг, такий вау. Перші острови, це неймовірно, відео взагалі не передає цього всього. Пінгвіни теж смішні, падають там, смішно ходять повільно. Це кабінет, де працює Володимир. Хлопець каже, головне завдання системного адміністратора в Антарктиді – підтримка роботи різних систем, насамперед інтернету. І також радіозв'язок, бо кожен, хто виходить навіть на острів, він має брати з собою рацію. Коли випливаєш на зодіакові, теж обов'язково брати з собою рації. Зарплата сисадміна в Антарктиді приблизно 54 тисячі гривень, розповідає Володимир. Також хлопець має нічні чергування. Відтак щогодини повинен перевіряти всі приміщення станції та обладнання. Дизель-генератори, котли, дистилятори води. На станції є всі умови для проживання, розповідає Володимир. Зокрема, є 6 кубриків. Це приміщення, в яких полярники сплять. Схожі на плацкарт. Під час зимівлі в основному люди живуть по двоє або по одному. Коли сезон, всі кубрики повністю заселені. Їжу для полярників 27-ї антарктичної експедиції готує кухар Олег. На столах зазвичай українські страви, розповідає Володимир. Борщ, вареники, дирни. Я в себе вдома так не їв. Полярники на станції мають змогу почитати книги та зайнятися спортом. Також є приміщення для відпочинку. Там зберігаються музейні експонати, розповідає Володимир. Зокрема, фотографії з експедицій, альпіністські спорядження, валюти різних держав, настільні ігри та музичні інструменти. Ще одна традиція, яка залишилася ще з давніх часів, це коли туристки, жінки приїжджали на станцію, бармен їм наливав якісь алкогольні напитки взамін на бізгалтери. Ця традиція далі збереглася, і тут є така колекція. В Антарктиді полярники відзначають християнські свята, розповідає Володимир. Ось так, наприклад, один із учасників експедиції, Сергій, розмальовує великодні яйця в метеокабінеті. Також на острові поблизу станції є капличка. Тут полярники освячують Пасху. Експедиція триває рік, каже Володимир. У ній беруть участь 14 людей. Під час експедиції науковці досліджують верхню частину атмосфери Землі, вивчають антарктичних тварин та рослин. Клімат, зокрема глобальне потепління, розповідає Володимир.
Наші науковці проходять з георадаром, визначають, де які є межі цього льодовика, як він зміщується з кожним роком. Хлопець розповідає, сумує за рідними та друзями. Каже, на Південному полюсі за тисячі кілометрів від батьківського дому переймається долею України. Ми бачимо, як діти маленькі там продають якісь коктейлі, якісь лимонади, якісь сувеніри для того, щоб зібрати гроші і допомогти нашій армії. Тому завдяки такій згуртованості ми переможемо обов'язково. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопіль. Ігор Васьків – один із тих, хто розміновував Київщину після російської окупації. Чоловік, начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Тернопільщини, розповідає, на початку квітня його у складі загону відправили в Ірпінь. Більше мене вразило свинство російських військовослужбовців, коли я особисто бачив, що вони могли жити в квартирі, в одній кімнаті вони проживали втроє, а в сусідній кімнаті вони ходили, вибачте на слові, в туалет. Ігор Васьків пригадує, працювали також з похоронними групами, оглядали тіла загиблих, бо вони теж могли бути заміновані росіянами. Майже тиждень в складі команди та слідчо-оперативної групи нам довелося кожен день виїжджаючи 3-5 груп, біля двох десятків людей збирати. Це кожна похоронна команда, ми оглядали їх, завозили їх в морг центральний ірпінський і знову поверталися і так відпрацьовували оці адреси. Ірпіні працювали приблизно 2 тижні, а після поїхали до Гостомеля. Там, пригадує чоловік, було багато російської техніки, а боєприпаси розкидані по усій території. Була колона там з 5-10 автомобілів, в кожному автомобілі біля 200 снарядів. Кожен снаряд, в залежності від свого калібру, важить від 30 до 50 кілограм. Під'їхати до цієї колони близько неможливо було, тому що в круги було велика кількість уламків, і наш автомобіль не міг наблизитись близько. Значить, приходилося ходити в поле, брати цей снаряд і метрів 100-150 виносити, завантажувати на автомобіль. І так, зібравши 100-150 снарядів, в залежності від їх калібру, ми вивозили, там нам місцеві фермери відвели поле, викопали за допомогою екскаватора великі котловани, і так кожен день, заповнивши автомобіль, вивозили їх, здійснювали підрив. Ігор Васьків каже, за тиждень його загін знайшов більше 1500 снарядів. Потрібно було повертати мирне життя на ті території, тому приходилось працювати без вихідних по 10-12 годин. За роботу на Київщині, розповідає Ігор Васьків, отримав звання полковника поліції. Я рахую, що кожен, хто боронить суверенітет та незалежність нашої України, є герой. Чи це військовослужбовець, чи це поліцейський, чи це рятівник. Тому що тій державі, якій ми служимо, і яка покладає на нас ці надії, я думаю, що так чи інакше треба своїм героїзмом допомагати в плані, хтось б'є ворога з кулемета, хтось стріляє з автомата, хтось літає на літаку, а хтось йде після цього і розміновує ту місцевість, яка залишилася після війни. У колективі музичного блокпосту семеро дітей. Вони зупиняють машини, пригощають водіїв випічкою і співають їм українські пісні. Сьогодні зупинили місцевого жителя Василя Жабака. Дуже гарно, діти, дякую вам. Гарно співайте. Дякую. 10-річна жителька Смиківців Марта Гнатюк грає на гітарі. Каже, разом з друзями вирішили збирати гроші для ЗСУ на початку тижня. Все це почалося з маленького листочка, ми там написали на підтримку ЗСУ. Ми думали, що дадуть гроші тільки батьки, а все переросло, як можна сказати, все підвищилось в рівень, що ми вже навіть поміняли великі машини і нам давали більшу кількість грошей. Один із учасників Макар Бурдаш каже, облаштування блокпосту почали з встановлення прапора. Його підписали та передали з передової українські бійці, розповів хлопець. Його батько ремонтує машини для захисників. Я махав прапором, я спиняв машини і ми їздили на роварах з моїм другом Сашою.
і спиняли машини, і ми там чуть-чуть далі опитували одного опитували, чи він українець. Грають на блокпості з 11 до 18 години, розповідає Софія Жабак. Вона у цьому колективі грає на барабанах. Каже, у перший день зібрали більше 3000 гривень. Перші гривні в нас були 20 гривень. Ми були дуже раді, і в нас навіть не то, що в захваті, в нас якесь було відчуття зосередженості, напевно. І ми від ранку до вечора все це робили. Зібрані гроші віддали батькам, які стежать за безпекою дітей біля дороги. Одна з них – Наталія Гороховська. Віддали гроші ми нашому священнику, пану Євгену, який безпосередньо передасть військовим або купить якесь те, що потрібно. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина. «Я – держава» – короткометражний фільм з такою назвою презентували у Тернополі до Дня Державності. Стрічку підготувало обласне управління інформаційної політики та комунікацій з громадськістю. Про це розповіла речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. За її словами, фільм розповідає про українських державотворців, які є уродженцями Тернопільщини або проживали чи навчалися тут. Серед них – князь Василь Котеребовлянський, гетьман Дмитро Байда-Вишневецький, єпископ Йосиф Сліпий, голова ОУН Ярослав Стецько і третій президент України. України Віктор Ющенко. Він побудований на тому, що історики розповідають про конкретного героя, і лише Віктор Ющенко з'являється в кадрі сам. Ми залучали акторів наших тернопільських, також діток, які навчаються в акторській школі. Звісно, шукали самі костюми. Ми відзнімали його недовго, це місяць часу. Звісно, найбільше там виникали проблеми з добираннями, з локаціями, де відзняти. Відзнімалися власними силами. Актор Тернопільського драмтеатру Дмитро Чоповський зіграв у фільмі князя Василька Теребовлянського. Це мала бути задумчива людина, яка постійно думала про державу, думала про те, що зробити. Ну, власне, що міг, то і постарався робити. Було важко, тому що Йосип Сліпий має характер повністю протилежний мені. Він спокійний, стриманий, а це не дуже схоже на мене. Показ фільму планують організувати у школах, також його опублікують у соцмережах. У Тернополі переселенці створили хор «Байрактар» і їздять по області з виступами, щоб зібрати гроші на безпілотник. Це учасники розмовного клубу «Слово». Його організували для вивчення української мови, розповідає засновниця клубу Зоряна Гуцул. Жінка каже, хористи виступають у будинках культури та на підприємствах, виконують патріотичні пісні. На цьому відео співають «Червону руту» в одному із селянських господарств Бучацької громади. А це виступ у будинку культури у Трибухівцях. Харків'янин Олександр Панін – один з учасників хору «Байрактар». Розповідає, репетирують під час занять у розмовному клубі. Спочатку нас вчили українській мові, але зараз ми вже дуже гарно співаємо, і нам це дуже подобається. Ми мали таку честь брати участь у благодійному турне, співали пісні українські, і ми співали для людей, люди, які працювали на тому підприємстві, які допомагають нашій зараз армії, нашим військовим добувати перемогу. І ми таким чином їх підтримували. Нам дуже приємно це робити, і ми будемо продовжувати це. Олександр Панін каже, наразі їм вдалося зібрати 52 тисячі гривень.